Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостю цієї ефірної години. Це Анна Маляр, юрист, експерт-кримінолог. Разом із нами найближчі 40 хвилин. Пані Анно, доброго дня вам. Добрий день. Власне, розпочнемо ми із оперативної інформації. Від вибуху у Нікополі Дніпропетровської області справді травмований місцевий депутат Олександр Рибаков. Про це повідомляє прес-служба Нікопольського міськрайонного суду Дніпропетровської області, у якому працює дружина постраждалого. Власне, 31 січня близько 18:30 у гаражі, що належить сім'ї судді Валерії Рибакової, стався вибух, унаслідок чого чоловік судді Рибакова Олександр отримав осколкові поранення, повідомляє прес-служба. Більше дізнаємося у керівника відділу комунікації Головного управління Нацполіції Дніпропетровщини. Анна Старчевська з нами на прямому зв'язку телефоном. Пані Анно, доброго дня вам. Власне, розкажіть, будь ласка, ті подробиці, які вам відомі станом на цю хвилину щодо цього інциденту. Доброго дня. Так, подія сталася вчора о 18:37. До нас надійшов виклик стосовно вибуху в гаражі в місті Нікополь. Виїздом на місце був встановлений потерпілий. Це чоловік 61-го року народження, який був госпіталізований з осколочними пораненнями двох гомілок. На даний час поліцейські вилучили з місця пригоди речові докази. Це фрагменти попередньої гранати F1 та РГД-5. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, за фактом замаху на вбивство. Попередньо це була одна особа, але ця інформація зараз відпрацьовується відео з камер спостереження, які можуть бути встановлені поблизу місця скоєння кримінального правопорушення. Працюємо зі свідками, досудове слідство триває. Пані Анно, скажіть, будь ласка, чи є, можливо, якісь версії, звідки взялася у гаражі граната, і чи відкрито вже кримінальне провадження, за якою статтею? Повторюсь, кримінальне провадження відкрито за фактом замаху на вбивство. Це частина 1 стаття 115 через пункт 2 статті 15. Версії поліція розглядає всі можливі, які тут є. Поки ми з засобів масової інформації не будемо ділитися, які там саме версії є. Скажіть, будь ласка, а сам пан Рибаков, вам відомо, у якому стані наразі перебуває? Це питання до лікарів. Наскільки мені відомо, його життю нічого не загрожує. Пані Анно, дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого прямого ефіру. Анна Старчевська, керівник відділу комунікації Головного управління Нацполіції Дніпропетровщини, була з нами на прямому зв'язку телефоном. Власне, розповіла про інцидент, який стався напередодні у Нікополі. Ми переходимо до розмови у нашій студії. Пані Анно, знаєте, багато інцидентів трапляється і у столиці, у тому числі. Власне, от цього тижня була перестрілка і побіля метро Берестейської, біля приміщення із певним гральним устаткуванням. Була так само перестрілка біля Святошинського. Підозрюваних у справі. Між підозрюваними була перестрілка під Святошинським судом. Так, під Святошинським судом. Ось цей інцидент у Нікополі. Власне, що відбувається, що ось така у нас досить напружена криміногенна ситуація наразі в країні. От попрошу вас прокоментувати ось безпосередньо ті випадки, які ми з вами згадали. Я вам скажу, що буквально нещодавно, 29 січня, це декілька днів тому, я зробила просто заради експерименту повністю вибірку, що було в ЗМІ в цей день по тих вибухах, перестрілках, які були в Україні. Ви розумієте, що те, що є в пресі, це дріб'язок, порівняно з тим, що взагалі за цей день було вчинено в країні. Але це такі найгучніші злочини, які надто вже обурюють суспільство. І от в мене вийшло там у соціальній мережі, я опублікувала, там величезний список, майже у 2 десятки. І я вам скажу, що я би додала ще дуже таких серйозних речей, які сталися тоді. В Києві, приміром, просто молодики вистрілили в ногу в громадському транспорті, в маршрутці чоловіку, який їм зробив зауваження. Оце теж така риса нинішнього часу на додаток до цих постійних вибухівок, про які ви зараз говорили, і випадок у Дніпрі, те, що ми зараз говорили. З чим це пов'язано? Тут 2 тенденції. Перше, це дійсно ці гранати, які щодня практично
вибухають. Це відголосок війни, безумовно. Тому що на території України, по суті, такий величезний неконтрольований обіг зброї. І гранати – це зброя звідки? Це зброя з зони бойових дій. А інша тенденція – це така відкрита якась зухвалість, відкрита неповага до громадського порядку, коли люди просто на звичайне зауваження, це може бути в громадському транспорті, в магазині, це може бути на дорозі, коли водію роблять зауваження. Людина реагує настільки, що завдає тілесні ушкодження зі зброї тій, хто зробив їй зауваження. Оце така напруга, ненависть, яка зараз є. Мені теж здається, що це відголосок війни, коли рівень і порог жорстокості, до якої ми готові, зараз значно вищий. От ви вже дійсно зазначили про те, що гранати – це фактично ті боєприпаси, які знаходяться на сході держави. Власне, вже ви сказали про нелегальний обіг зброї і зазначили те, що дійсно гранати у нас в державі вибухають чи не щоразу. Яким чином ось цей обіг, власне, яким чином вони потрапляють у мирні міста, зокрема там Дніпро, Київ, решта міст, яким чином це відбувається? Я вам скажу, що чимало учасників АТО дійсно здійснюючи таку надважливу місію, захищаючи нашу країну, все-таки повертаючись на мирну територію, намагаються прихопити з собою трішечки зброї. Хтось бере для того, щоб вторгувати тут щось за ту зброю, хтось бере як дуже потужний аргумент в спорі, тому що, давайте проаналізуємо, я всі ці випадки, до речі, вже стала собі збирати, в мене вже така база домашня оцих підривів, перестрілок, який привід. Дуже часто це елементарне з'ясування стосунків взагалі на побутовому рівні. Тобто, якщо колись там у 90-ті прибирали конкурентів різного роду, і в криміналі, і в бізнесі, то на сьогодні це просто: мені здається, що вона мені зраджує, я піду її підірву. Мені здається, що він зараз мені зробив неправильне зауваження, я піду його підірву. Тобто, на побутовому рівні люди користуються гранатами. Власне, от у «Полівікні» також можемо нагадати нашим глядачам, і самі пригадати ті події, які відбувалися буквально позавчора. Також у Харкові пролунав вибух гранати. Власне, бабуся була поранена, 58-річна жінка, разом з нею був її онук дворічний. Якщо я не помиляюся, то попередня граната була саме у пакеті. Так. Власне, чи є можливість якось вберегтися? Тому що коли ми говоримо, до прикладу, про випадок, який трапився у Нікополі, то ми можемо припустити дійсно, що цей інцидент може бути пов'язаний, можливо, з професійною діяльністю, до прикладу, чоловіка, так, власне, тому що його дружина є суддею, а от бабуся і онук. Це дуже хрестоматійний приклад, як не потрібно робити, якщо в країні війна. Не потрібно самому заглядати у незрозумілий вам пакет, якщо ви не знаєте, кому він належить. І взагалі, якщо ви знаєте, кому він належить, якщо це не ваш пакет, просто не заглядайте в нього, тим більше, якщо ви йдете з малою дитиною. Більше того, навіть в Києві на дитячих майданчиках, слава Богу, знайшли правоохоронці і не встигла підірватися ця граната, але знаходили. Тому я вам скажу, що я своїй дитині пояснюю, на жаль, це вимога часу, що на дворі ні в якому разі ти не підбираєш незнайомі предмети, незнайомі пакунки. Ти там, якщо ти в пісочниці граєшся, ти там нічого руками не чіпаєш, якщо це не твоє. Одразу йдеш до дорослих, повідомляєш, хто це, що це, дивіться, тут щось незнайоме. І я не можу зараз видати якийсь такий рецепт, знаєте, якесь таке диво, щоб ти нажав на кнопочку і все тобі було добре. Ні, сьогодні ми самі повинні також дбати про свою безпеку. От, згадуючи ще один випадок, який трапився, власне, про який ми вже згадували упродовж нашої розмови, через стрілянину у Шевченківському районі Києва на вулиці Лагерній, яка сталася у понеділок, загинула одна людина і одна дістала поранення. Як повідомила речниця поліції Києва Оксана Блищик, стрілянина сталася біля МАФ, у якому розташований пункт національної лотереї. За попередньою інформацією, яка є у поліції, на момент нападу там перебувало 5 працівників приватної охоронної фірми і адміністратор. Згідно з показами свідків, туди підбігли 7 чоловіків у темній формі,
домі почалася бійка, під час якої, власне, і пролунали ці кілька пострілів. Отут, знаєте, постає у мене два питання. По-перше, це, власне, чи дійсно викорінений гральний бізнес настільки, щоб потім не ставалося таких спорів, це один момент. І другий момент, безпосередньо питання зброї. Тому що точаться дискусії щодо легалізації короткоствольної зброї, і чи достатньо застосовується механізмів для того, щоб запобігти таким випадкам. Тому що ми знаємо, що поліція проводить там місячники здачі зброї, коли ти продаєш з власне ту саму зброю, і тобі за це нічого не буде. Тобто, от з цих двох позицій, будь ласка, прошу ваш коментар, пані Анно. От зверніть увагу, національна лотерея, а всередині чомусь гральні автомати. Значить, там всередині не національна лотерея. Це перше. Друге, це по всіх містах я просто робила опитування на своїй сторінці, і мені люди присилали фотографії з усіх міст України, де нібито під цим виглядом лотерей ми розуміємо, що нелегальний гральний бізнес, нелегальна торгівля наркотиками, і, очевидно, ці місця, ну, так я припускаю, приготували до того, що буде все-таки легалізований гральний бізнес. І от момент, приймають сьогодні закон, а у якогось дуже хитрого багатія в нього вже кругом орендовано, і вже кругом вивіски, і вже пригодований клієнт. Але на сьогодні переважна більшість цих, не переважна, а всі ці речі, де не національна лотерея, а гральні автомати, вони діють нелегально. І про це, очевидно, відомо правоохоронним органам. І тут проблема, це перша дуже серйозна проблема. Друга серйозна проблема, власне, через що там трапилась перестрілка, там був конфлікт за це приміщення, за цей МАФ. І по цьому конфлікту вже було два рішення суду. Один одному вони суперечать. За одним рішенням суду право на це приміщення має один суб'єкт, за іншим рішенням суду його конкурент. Це вже величезне питання до нашої судової системи, тому що цей один маленький окремий випадок символізує, по суті, те, що відбувається, що навіть через суд люди не змогли владнати свій конфлікт, тому що суд ще більше посилив цей конфлікт. І, по суті, там дві охоронні структури з одного і іншого боку намагалися вже отак от самотужки фізично, я так розумію, захопити чи відстояти свої права на це приміщення. І проблема ця дуже серйозна. А що стосується легалізації зброї, ми нещодавно в інтерв'ю генерального прокурора почули, мені здається, сенсаційну заяву, що він не проти цього. Але він якось так дуже обережно сказав, що пріоритет мусить бути наданий людям, у яких є власність, яким є що захищати. І якось упускається момент, що взагалі-то ми не власність всі хочемо захищати. Власність не у багатьох є. Ми хочемо захищати всі своє життя. І питання легалізації зброї, його може взагалі не бути. Ми могли про це не говорити. Якби держава забезпечила людям безпеку. Все дуже просто. І це питання актуалізувалося після Майдану, коли були тітушки і правоохоронці бездіяли, коли люди боялися, коли в Києві закривали садочки і школи. Я хочу нагадати, це не просто тітушки, які нападали на активістів. Це такі озброєні групи величезні, які вбивства вчиняли. І люди в той момент, як мені говорять, в дозвільній системі Києва, черга тих, хто бажали тоді отримати дозвіл на зброю, виросла в 30 разів. От вам яскрава аргументація, чому люди хочуть отримати зброю. Просто захистити себе. І другий аргумент – це війна. Коли люди зрозуміли, що вони теж могли би захищати свої міста, якби вони були, тобто не тільки армія, якої у нас на момент, значить, початку агресії, по суті, не було. Да. Тобто, якщо держава виконує свої функції нормально, цього питання не буде. Якщо воно стоїть, це означає, що держава не виконує свої повноваження.
От якраз, знаєте, тут виходить такі трошки як замкнене коло. Ви говорите про одну з факторів, один з чинників, власне, того, що відбуваються такі перестрілки, скажімо, з'ясування певних обставин і стосунків шляхом зброї, шляхом агресії, говорите от про побутову агресію. І тоді, чи потрібна взагалі ця ініціатива із легалізації зброї, якщо фактично, якщо на рівні побутовому ми маємо так досить велике напруження у суспільстві і дійсно агресивні прояви, то тоді питання, що тоді у нас буде відбуватися у державі, якщо у нас буде легалізовано ту саму короткоствольну зброю. Чи наразі, власне, чи на часі це питання стоїть? Чи потрібен цей законопроект? Тому що дійсно ви зазначили, що в Україні йде війна і нам і нелегальної зброї, здається, немало. Я вам скажу, що з приводу цього питання є дуже багато міфів. І у зв'язку з цим є страхи. Я от в силу свого фаху можу ці міфи розвіяти. Приміром, те, що легалізація зброї, мається на увазі вогнепальної короткоствольної, призведе до росту злочинності, до росту, по суті, вбивств. Це не так. Звісно, що якісь окремі випадки необережного застосування зброї через те, що людина не вжила заходів для того, щоб її зберігати належним чином, і діти туди потрапили, це буде. Це поодинокі, вони є скрізь, навіть де дуже жорстко врегульоване питання користування зброєю. Але в цілому треба сказати, що це не призводить до збільшення ні рівня злочинів, ні рівня вбивств. Чому? Тому що для того, щоб вчиняти злочин, людина не буде легально придбавати зброю, щоб одразу на місці злочину залишити по собі сліди, щоб її одразу знайшли. А для вчинення злочинів використовується навпаки нелегальна зброя. І на сьогодні в суспільстві склалася така диспропорція. Всі, хто готові вчинити злочини застосуванням зброї, у них зброя є. Нелегально. У нас дуже просто сьогодні її придбати. А от ті, хто є потенційними жертвами, вони не озброєні. І поліція їх не може належним чином захистити через ту кризу, яка є в державі. Тому це логічно, що люди можуть отримати зброю, захистити себе самі. І насправді це зупиняє злочинців, це правда. Питання захисту, яке ви підняли і відповідаючи на попереднє, і на це питання, знаєте, з'явилося останніми днями таке явище у нас, і багато про нього говорять, як національні дружини. Тобто, скажімо, самопроголошені угрупування молодих людей, вони самі не приховують, що спортивної статури, спортивної наружності, які будуть патрулювати, як вони про це, власне, зазначають, вулиці міста, забезпечувати так само правопорядок, але при цьому не координувати свої дії з представниками правоохоронних органів і поліцією. Власне, хотілося б ваше ставлення до ось таких угрупувань і до цього явища національні дружини почути, тому що фактично, ви говорили про те, що поліція не може нас достатньо захистити, тобто ми починаємо задумуватися, замислюватися вже про можливості самозахисту, а таке явище, як ось ці дружини. Чи потрібно воно і до чого може призвести, власне, їхня поява і некоординація із поліцією? Тому що ми можемо просто згадати з вами випадок у Княжичах, коли фактично всі були представники правоохоронних органів, але так само за відсутності координації своїх дій постраждали люди. По-перше, суспільство збурене, як це, присяга, тим, що показали відео присяги, там люди в однострої, одні чоловіки, молоді, центром Києва рушили. І це якось всіх налякало, там ще музика така специфічна, навіть якась така, знаєте, загрозлива. Войовнича. Так, і вона специфічним чином вплинула на суспільство. Хтось сказав, нарешті, і багато людей перелякалися. І, очевидно, на це було розраховано. Тобто, це технологія, бо можна показати, ви як телевізійник дуже добре знаєте, як впливає закадрова музика, закадрові звуки відповідні. Вони більше додають сенсу, ніж саме відео, але там і відео було таке, що ого. І я хочу трішечки всіх заспокоїти. З одного боку, ми просто з вами стоїмо на порозі двох виборів, це і президентських, і парламентських, і це вже початок передвиборчої кампанії, це вже демонстрація певних політичних
сил, вони демонструють там свої погляди для свого електорату, і своїм конкурентам політичним вони теж демонструють, що у нас є загони молодих людей спортивної статури, ми можемо вирішувати якісь питання. Да? Це перше. Друге. Я готова повірити, якщо вони доведуть, що вони дійсно хвилюються за суспільство і хочуть тут, значить, допомогти з громадською безпекою, з порядком. Але для цього, щоб це робити, є закон. Що говорить закон? Значить, національні дружини – це просто назва громадської організації. Я зайшла перед нашою програмою на сайт Мін'юсту, це може будь-хто зробити, реєстр громадських організацій. Ви там побачите з такою назвою дві організації. Національні дружини, це Київ, 2017 травень, вони зареєстровані, і національні дружини Запоріжжя. От дві громадські організації. Це їх назва. Це не суперечить ніякому закону. Люди можуть об'єднуватися і щось робити важливе для суспільства. Якщо ми говоримо про охорону громадського порядку разом з поліцією, тоді на них повинен поширюватися інший закон. Тоді це не якась звичайна громадська організація, а це вже громадське формування з охорони громадського порядку. І тоді у нього зовсім інший порядок реєстрації. Тоді це не той реєстр громадських організацій з Мін'юсту, да? Тоді це зовсім інша історія. Тоді це що? А це ось що. З 2000 року законодавство України дозволяє мешканцям якогось населеного пункту. Це не все українське явище, щоб люди зрозуміли. Це не якесь формування, яке захистить всю Україну. Це спеціально створений закон для селищ, сіл, для маленьких містечок, для районів у великих містах, де громада може зібратися, прийняти рішення про створення громадського формування, написати статут, звернутися до поліції, це дуже важливо, не одразу йти в Мін'юст, а до поліції. Поліція погоджується з цим, каже, добре, створюйте, вичитує статут, погоджується з цим статутом, і тоді люди йдуть в місцеві органи самоврядування, і там відбувається реєстрація. Далі, через ці місцеві органи самоврядування люди, громада може контролювати діяльність цього громадського формування, яке вони самі і створили. І діяти це громадське формування може виключно в координації з поліцією. Це що означає? Що вони не можуть самостійно сказати, нам здається, що там, я не знаю, в Дарницькому районі міста Києва росте вулична злочинність, і ми хочемо самі туди піти і допомогти мешканцям. Так не може бути. За законом поліція повинна їм видати завдання, і вони йдуть виконувати це завдання. І якщо це патрулювання, то воно відбувається разом з поліцією, а не окремо від неї. Якщо ми те відео побачимо, де в них наплічні пов'язки, які повинні бути, і що це за закриття обличчя якимись незрозумілими штуками, там чи балаклава, чи що вони закрили. По Києву є положення Київради, яке забороняє їм пересуватися з такими штуками, що не дають можливості їх ідентифікувати. Так от, ви зазначили всі де-юре і правові моменти, яким чином можуть ці дружини існувати, і яким чином має відбуватися і порядок їхньої реєстрації і несення, власне, їхньої, скажімо так, служби. Але тут протилежна виходить ситуація. Тобто вони не збираються координувати дії з поліцією. Тобто, чи не отримуємо ми, знаєте, ще якийсь додатковий елемент, скажімо, соціальної напруги у зв'язку з появою молодих людей з закритими обличчями на вулицях, тому що, фактично, знаєте, от іде хтось вулицею, він не знає, це представник національної дружини, чи може це якийсь бандит. Тобто це явище зараз потрібно чи ні? Все залежить від того, чи готові національні дружини діяти в рамках закону. Приміром, я для себе не знайшла поки що відповіді, чи зареєстровані вони саме як громадське формування з охорони громадського порядку. Не як звичайна громадська організація. Це інша історія. А отак, приміром, я по тій територіальній громаді, де я проживаю, я не пам'ятаю, що були такі збори, щоб
ми делегували ці функції комусь, щоб ми обирали членів цієї, значить, дружини громадського формування. Я не пам'ятаю. Якщо там є ще національні дружини Запоріжжя, цікаво, чи жителі Запоріжжя делегували такі повноваження комусь, чи були там збори місцеві, да? Тобто, чи відбулася ця законна процедура. І поліція, коли їх представники зараз давали коментарі, коли міністр сказав, що він не допустить там парамілітарних утворень, все вірно, вони не мають права там ні на зброю, ні якісь там мілітарні оці організації. Це все я розумію. Але чому поліція офіційно, коли в суспільстві такий величезний запит на цю інформацію, точно нам не сказала: не хвилюйтесь, ми їх статут затвердили так, як вимагає закон, і ми дали своє добро на те, щоб вони були зареєстровані і з нами координували свою діяльність. Мені, як громадянину України, потрібна була ця інформація, а не все інше, вся ота вода, яка лилася, і оці політичні, оця реклама, оці гасла, це все не цікаво. Поліція, скажіть, будь ласка, ви координуєте їх діяльність чи ні? Все, одне питання. І тоді ми з вами, як суспільство, створимо свою думку щодо них. Все. Сподіваюся, що відповіді на наші питання, на запити суспільства ми почуємо від представників поліції і від представників самих цих, власне, новоутворених національних дружин. Ми переходимо до ще однієї теми, власне, яку ви досить детально досліджували, пані Анно, і я бачила ваші коментарі, я хочу, щоб їх почули і наші глядачі. Власне, справа Ірини Ноздровської. Генпрокурор Юрій Луценко вважає, що вбивці юристки Ірини Ноздровської міг діяти не один. Про це він, власне, сказав в інтерв'ю газеті «Сьогодні». Цитую: «Неправда, що фізичний стан підозрюваного не давав йому можливості перенести труп одному. Але все ж ми розробляємо версію, що там був хтось іще. Тим більше, що під іншими нігтями загиблої є сліди ще ДНК, чию приналежність ми встановлюємо». Кінець цитати. На питання, чи вірить він у версію, що Ноздровську вбив батько засудженого вбивці її сестри Юрій Росошанський, Луценко відповів, що вірить у наукові факти, адже ДНК, які знайшли під нігтями вбитої, збігаються із ДНК Росошанського. Крім того, на руці у нього на лобі знайшли сліди, ідентичні тим, які залишені нігтями людської руки, розповів генпрокурор. Також, за словами генпрокурора, знайдений ніж, на якому є сліди ДНК жертви. Слідство зібрало ряд свідчень, та сам підозрюваний розповів і показав обставини вбивства. Наразі слідчі чекають експертизи, аби дізнатися, чи можна вважати знайдений попіл залишками спаленого одягу жертви. Також наразі слідчі розшукують сліди крові підозрюваного разом із тілом. Власне, нагадаю, що увечері 8 січня перший заступник голови МВС Сергій Яровий повідомив про те, що поліція встановила і затримала підозрюваного у вбивстві юриста і правозахисниці Ірини Ноздровської. Пізніше стало відомо, що це Юрій Росошанський. Водночас адвокати та родичі Ірини Ноздровської мають сумніви, що затриманий її реальний убивця. Сам Росошанський заявив, що визнає підозру і додав, що на нього не чинили тиск. Суд заарештував його на 60 діб без права внесення застави. Пізніше захист Росошанського заявив, що, визнавши підозру, він себе обмовив. Тіло Ірини Ноздровської знайшли 1 січня. У Вишгородському районі Київської області розшукувати Ірину почали 30 грудня. За даними поліції та попередніми даними експертизи тіла, Ірина загинула від множинних колото-різаних ран. Пані Анно, я знаю, що багато що у, власне, словах генпрокурора і у слідстві викликає у вас, як у кримінолога, певні запитання. Це і, власне, експертиза щодо ДНК, це і те, що слідчі зараз шукають сліди крові, попри те, що вже фактично місяць пройшов із того часу, як Ірину було знайдено. Ось ті моменти, де ваша думка як експерта не збігається з думкою генпрокурора, прошу прокоментувати. Я стежу за цією справою з моменту зникнення Ірини. І з того моменту, коли вже 1 січня було знайдено тіло, можу сказати, що я дуже глибоко професійно занурена у цю тему. І я не один раз була на місці вчинення злочину і знайдення тіла, тобто у селі Демидові. Я спілкувалася з сусідами, я спілкувалася з сім'єю загиблої Ірини.
Мене запрошувала Національна поліція, і я їм висловлювала свої версії, і у нас була співпраця з стороною захисту Ірини так само. Тому так, дійсно, я маю певну інформацію, і маю певні свої версії, да, і бачення цього злочину. І я можу сказати таке. Там дійсно дуже багато питань по офіційній версії самої картини злочину. Тобто, що саме от в конкретно цьому місці, нібито, де вказав, значить, Росошанський старший, була вбита. Оцей спосіб, який він описав, що вона там нібито вийшла з маршрутки, почалася, значить, там у них суперечка, і він ножем, ну, цей ніж, щоб ви розуміли, є в інтернеті, його вже виклали, який по матеріалах справи проходить. Це навіть ножем складно назвати. Якщо хтось бачив, що таке канцелярський ніж, то це таке лезо від цього канцелярського ножа, просто обмотане скотчем. Ну, тобто фізично, щоб ви розуміли, коли тримаєш ніж і ним завдаєш тілесних ушкоджень, то дуже важливо, щоб була якась рукоятка, щоб можна було фіксувати руку, і рука не сковзала там по лезу. Да? Тобто, чим краще фіксується рука, тим сильнішою можна завдати тілесних ушкоджень. От таким ножем дуже складно завдавати серйозні тілесні ушкодження. Але, безумовно, ним можна вбити і так, як от була вбита Ірина. Тут я ці речі не заперечую. І от він нібито цим ножем одразу, значить, на зупинці транспорту наніс кілька тілесних ушкоджень. Вона одразу тут же там за секунди просто померла. Він одразу взяв тіло на плечі і поніс. І поніс майже 2 кілометри. Ну, 1,5 там точно є, тому що цей шлях, весь який описаний у справі, я пройшла разом із журналістами. Ми робили всі ці експерименти. Отут дійсно дуже багато питань. І це навіть не стільки питання до того, Росошанський чи ні, тому що ми не суд, ми остаточно сказати не маємо права просто, але відповідаючи на питання, міг він це зробити, міг. Були у нього мотиви? Ну, були мотиви, тому тут версія адекватна ситуації. Але оце все описання, як він це зробив, ну це дивує. Значить, перше, наші глядачі не знають, але я скажу, що я на тому місці була, де нібито вчинено цей злочин. Це перехрестя в селі, де дуже щільно один до одного знаходяться будинки. Це не те, що поле якесь, ви розумієте, магазин поряд. Там дуже таке щільне розташування всіх об'єктів. І це час, коли одна за одною йдуть маршрутки, світять фари, їдуть машини, бо це короткий день, п'ятниця перед Новим роком. Всі, да? Ну, тобто це місце не дуже, да, не відповідає. Потім, як він її ніс, ну це окрема тема, це кому цікаво, хай загуглять з моїм прізвищем, почитають, я багато це описувала. Ну, якщо приміром, ми робили дуже багато експериментів. Якщо людина завдає собі щось важке на плече, то правша завдає собі на ліве плече, щоб ця права рука була фіксуючою, а лівша завдає, да, от такі дрібниці там по цих офіційних показах не сходяться, бо він правша і завдав собі на праве плече. Оцей момент, який не сходиться. Другий момент. В неї при собі була сумочка. Я запитувала в доньки Ірини, яка була сумочка. Чи можна цю сумочку через плече? Ні, це сумочка, яка тільки в руках носиться. Він не може нести одночасно сам, якщо він сам був, да, одночасно тіло і ще одночасно прихопити з собою сумочку. В цей же час приблизно, коли він говорить за офіційною версією, що трапилось вбивство, десь в цей же час там була дочка, там були родичі, там були активісти, шукали. Ну, за хвилину там після вбивства, ну, однозначно би вони знайшли і сліди крові, і цю сумочку. Сумочки немає. В сумочці, я хочу звернути увагу, була її заробітна плата. Десь приблизно там плюс-мінус 16 тисяч. Значить, цього нічого немає. От. Ну і як він ніс? Ну, я перепрошую, але сторона захисту вже озвучувала таку інформацію, що на слідчому експерименті, на якому, до речі, не було сторони захисту Ірини, а була тільки сторона захисту підозрюваного, то він не впорався з цим завданням, він таку вагу не зміг пронести. Розумієте? От. Що стосується ножа, там теж серйозне питання. За офіційною версією він нібито пробув майже 2,5 доби у воді, де нібито була така потужна течія, і тепер на цьому ножі знайшли ДНК. Таке теоретично може бути.
Але, тобто я не можу так от напряму сказати, що це брехня. Ні, може бути. Але більшість судмедекспертів говорять, що в принципі це мало ймовірно, щоб 3 доби в воді і залишилися оці частинки, щоб можна було аж ДНК знайти. Хоча може, але спірно. Дуже спірно там на рахунок того, як там це тіло пливло. Скоріше за все, воно не пливло, а скоріше за все, його і принесли на те місце, де його знайшли. Ви розумієте, там багато яких нюансів. І зрештою, все це, якщо аналізувати, то дійсно напрошується висновок, що все-таки там діяла група осіб. Цей висновок напрошувався ще 1 січня. Я не знаю, чому Генпрокурор це розказав нам через місяць, і чому Генпрокурор сказав через місяць, оце він 29-го, здається, інтерв'ю дав, що вони шукають сліди крові. Там вже місяць як сніг лежить. Що вони там шукають, я не знаю. Отже, їх не буде, звісно, через такий час. Але те, що вони повинні шукати групу, хай шукають. Чому так багато є моментів, на вашу думку, які не збігаються? От які, як ви вже зазначали, там є в певних ухвалах суду, у матеріалах кримінального провадження, і ті, які, зокрема, проаналізували ви. Чому це не збігається? Тобто це була недостатня робота, там, зокрема, слідчих, які працювали після знайдення тіла Ірини на місці злочину. Чому, знаєте, дійсно, ще виникають питання? Я можу припускати, що це пов'язано з резонансом. Дійсно, вбивство набуло такого резонансу, який складно собі уявити 1 січня, коли нібито всі повинні вдома сидіти їсти олів'є. І дійсно те, що люди пішли під управління поліції обласне, те, що там, ви пам'ятаєте, мітинг був, те, що люди збиралися, в принципі, виходити масово на вулиці по Україні в багатьох містах, це все ж організовувалося. Да. Такий був резонанс, цим зацікавилася іноземна преса. До президента нашого почали надходити і з Америки, і з Європейського Союзу сигнали, що ви давайте або розслідуєте, або будуть серйозні не тільки репутаційні втрати для України. І я думаю, що весь цей ажіотаж примусив будь-якою ціною, знайти підозрюваного, швидко цю інформацію оприлюднити для того, щоб погасити оцей суспільний і резонанс, і напругу. І тим більше ви пам'ятаєте, що люди на площі, коли прийшли до управління обласної поліції, вимагали конкретне прізвище. Вони говорили, затримайте Росошанську. Да. Тобто, в принципі, так все і відбулося. І людей заспокоїли. І, можливо, через те, що це потрібно було робити терміново, через те, що люди вимагали, була в них версія, було припущення, і далі під нього створювалася якась картинка злочину. Тобто розуміли, що це ймовірніше за все Росошанське, або люди причетні до нього, або якесь оточення. Да? Тобто вони десь на слід цей потрапили, а потім, оскільки це треба було робити миттєво, вже як створили версію, так створили. Вже, я наскільки розумію, запізно шукати певні докази нові і певні, скажімо, там елементи ще того вбивства. Ми не знаємо результатів більше 70 експертиз. Можливо, там якраз і є всі докази. І я не хочу зараз оприлюднювати, тому що ефір цієї програми буде 4 лютого, але люди можуть зайти до мене на сторінку, щоб я зараз не озвучувала ні телеканал, ні там речі, які не можна озвучувати, і просто відстежили 4 лютого. Буде ефір, де з великою ймовірністю ця версія напроситься у людей, версія «Хто винен?», від спілкування з усіма учасниками, включаючи дружину Росошанського старшого і маму Росошанського меншого. І я думаю, що дуже багато речей глядачі самі для себе зрозуміють. І я хочу сказати, що журналісти проробили, як це часто буває, дуже серйозну роботу, іноді серйознішу, ніж роблять правоохоронці. Хоча і в цій ситуації я абсолютно запевняю, що дійсно правоохоронці робили все, що можливо і неможливо, щоб розслідувати цей злочин. І от буквально дуже коротко, лічені хвилини залишаються до кінця ефірного часу. Чи вірите ви у справедливий суд у цій справі? І не тільки. І тут пауза.
тому що це залежить від дуже багатьох чинників, і так однозначно відповісти я не можу. Але я сподіваюся на це. Я сподіваюся, що той контроль, під який взяло суспільство розслідування цієї справи, приведе нас всіх до справедливого рішення суду. Пані Анно, я дуже дякую вам за розмову, за візит до нашої студії. Анна Маляр, юрист, експерт-кримінолог, була гостею цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман» у викладі Софії Абляєвої. Ми вже зовсім скоро повертаємося до цієї студії. Наступним гостем буде Віталій Касько, колишній заступник Генерального прокурора України. Дочекайтеся і залишайтеся разом із АТР.